День мексиканської кухні. Такий захід для коломийських дітей з інвалідністю організувало громадське об'єднання «Саме час». В одному з міських кафе діти мали змогу посмакувати гарячі і гострі мексиканські страви, які для них приготували волонтери-знавці мексиканської кухні. А ще гості мали можливість самі замісити тісто та зготувати власну страву, яку згодом і скуштували. Пізніше усі охочі дорослі теж мали змогу взяти участь у заході, дізнатися про особливості цієї країни та придбати екзотичні страви. Всі вилучені кошти підуть на реабілітацію дітей з особливими потребами. Фієста у Коломиї. День мексиканської кухні у Писанковій організувала громадська організація «Саме час». Наша організація займається дітками з обмеженими можливостями, їхнім дозвіллям та взагалі захищає їх. Таку тему коломиянам запропонували волонтери з корпусу миру. На захід приїхали кухарі, які знаються на мексиканській кухні. Всього 7 волонтерів та їхній керівник Майкл. На даний час Коломия вперше взяла участь в такому проєкті. Я думаю, що їм сподобається, вони залучатимуть і інші міста. Цікавий захід тривав впродовж дня. Спочатку організатори запросили взяти участь у приготуванні страв вихованців Коломийського реабілітаційного центру та діток з Крокусу, керівник Любов Масевич. Ми прийшли для того, щоб об'єднати дітей, щоб показати, що ми всі разом, для того, щоб показати Коломиї, що тільки разом і тільки спільно можна зробити цим дітям краще життя і свято, і таке інше. Діти мали можливість зготувати власну страву, особливо дуже ретельно розкачували тісто. Складно це все робити? Так. А що найскладніше? Мука. Сити? А що буде з цього тіста? Що приготуєш? Піцу. Ти любиш з сиром піцу? Так. З сиром найбільше, так? Ні, з варенням. Ти солодку піцу любиш? Так. Дуже гарно, молодці. А через кілька хвилин свіженька випічка до чаю, виготовлена власноруч, смакувала ще більше. Пляшки. Який смак мають? Гострі, солодкі? Добре, пляшки. Гострі чи солодкі? Гострі трошки, так? Мені напомнило ця їжа на піцу. Одним з найважливіших чинників прогресивного суспільства є гуманне, милосердне та дбайливе ставлення до людей, особливо дітей, які позбавлені можливості мати повноцінне життя через вади фізичного та психічного розвитку. Основою такого ставлення є визнання їхніх прав на повноцінне життя у суспільстві, вважає перший заступник мера Сергій Коцюр. Сьогоднішній захід – це дуже хороший приклад того, як організації різні, при тому міжнародні організації, можуть співпрацювати і при цьому робити дуже яскраві, цікаві заходи, які мають також велику соціальну складову і можуть бути корисними для наших людей. А справжніми мексиканськими стравами, які приготували кухарі-волонтери, були здивовані і кухарі Байгеля, де проходив захід. Зараз обдумують, чи не запозичити у мексиканців якийсь рецепт страви й собі. Кухня як така незнайома, але бачу набір продуктів, які привезли наші волонтери. Ну він подібний до наших. Це квасоля, це борошно, сир, авокадо. Перша мексиканська кухня – це є така остра, гостра кухня. Це є поєднання томатів і майже в кожної страві це є гострий перець чілі. Але бачу, що цікаво. І грудинка, і це і таке просто цікаве поєднання. Бачу кориця, поєднується з авокадо, поєднується з сиром, з томатом. Пізніше всі охочі дорослі теж мали змогу взяти участь у майстер-класі, дізнатися особливості цієї країни та придбати екзотичні страви. Всі вилучені кошти підуть на реабілітацію дітей з особливими потребами. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.